Я не збиралась перемагати, в мене було такої мети. Я просто хотіла перевірити свої знання. А вже коли оголосили переможця, була здивована. Знайомтеся, це херсонка Наталя Ніколенко, яка стала однією з переможців радіодиктанту Національної єдності 2021 року. У своїй роботі жінка допустила усього дві помилки. Ділиться, на такий результат зовсім не розраховувала, бо рішення писати диктант було спонтанним. Я писала вперше такий радіодиктант. Я хотіла перевірити свої знання, хотіла, щоб мене там відомі якісь мовознавці, хто там перевіряв, перевірили мою роботу. Тобто не було мети списати. Навіщо? Це інше зовсім. І таке бажання досить вмотивоване, адже пані Наталія вже більше 20 років працює у друкованих виданнях. Я працюю одним з редакторів у всеукраїнському літературному часописі. Моя робота така, що я постійно повторюю правила, пунктуацію, орфографію, новий правопис вивчаємо, постійно все звіряємо. Ну і завдяки цьому знаю правила. Це ввійшло в моє життя, і всі реклами на білбордах, новини по телевізору теж слухаю і теж подумки виправляю, помилки у ведучих. Та якщо сама переможниця ще досі не вірить у свій успіх, її колеги наголошують, іншого результату і не очікували. Мене це не дивує, бо вона постійно навчається, вона постійно читає, вона постійно цікавиться усім новим, що пов'язано із мовою, із грамотністю. Я була дуже рада. Я одразу ж написала по вайберу усім своїм знайомим про те, що я саме працюю з такою дівчиною гарною, грамотною, в якої я по роботі часто раджуся про те чи інше написання слів. До речі, писала диктант Наталія Ніколенко просто на робочому місці, слухаючи прямий ефір через навушники телефона. І це не вплинуло на якість написання тексту. Допущені ж помилки пояснює так. У мене було декілька помилок. Я не можу зараз сказати, які з них зараховані, які ні. Тому що вже коли результати оголосили, сказали, що якісь авторські помилки не враховували. Я думаю, що в мене орфографічні помилки дві. З пунктуацією там начебто все гаразд. Було слово псевдокитайський, воно пишеться за новим правописом разом. Або слова збів. Зараз вони пишуться окремо за новим правописом, раніше писалися разом. І мовознавці, коли перевіряли диктант, то вони казали, що такі помилки не враховували, тому що новий правопис ще мало відомий всім, і він ще не вступив повністю в свою в дію. Із такою ситуацією зіштовхнулися цього року багато учасників радіодиктанту Національної єдності. І усе через те, що текст диктанту стій дом за пам'яттю вперше читав не філолог, а письменник Юрій Андрухович. І робив він це у авторській манері. Дуже гарний текст, але надто швидко диктував. Він мав робити все ж таки правильні паузи, його мали цьому навчити. Саме найперше речення «парк», і там авторський був знак оклику, але в інтонації він взагалі не відчувався. Наразі пані Наталія ще не вирішила, чи долучиться до радіодиктанту у наступному році. Проте впевнена, що такі заходи мають проходити частіше. Це такий захід з елементами якогось шоу, але все одно він має дуже благородну мету, щоб зацікавити людей вивчати рідну мову. Знайте, пишіть правильно. Бути грамотним – це модно. Нагадаємо, що 21-й всеукраїнський радіодиктант Національної єдності відбувся у День української писемності та мови. Загалом на перевірку до українського радіо надійшло понад 14,5 тисяч листів з диктантом. З них без жодних помилок написала лише одна людина, з однією – три, а з двома помилками – 12.